хірургічного відділення 4-ї філії консультативно-діагностичного центру Деснянського району. В цьому відділенні ми проводимо лікування дітей від 0 до 18 років. Надаємо допомогу терапевтичну, ортодонтичну та хірургічну. В відділенні працює 20 досвідчених лікарів-стоматологів. Ось, будь ласка, зараз у нас на прийомі також дівчинка Віка. Прийшла за записом. Надаємо їй допомогу. В даному випадку ми будемо пломбувати хронічний карієс 6-го зуба і займатися профілактичною також роботою, герметизацією 7-х зубів. Тут в нас також працює кабінет профілактики стоматологічних захворювань. Прошу. Так, лікар Оксана Ярославівна Поляник. В цьому кабінеті ми проводимо профілактику стоматологічних захворювань, навчаємо діток гігієнічному, гігієні порожнини рота. В нас тут зроблені такі раковини для дітей різного віку, для малишів, для старших. І так як у нас діти до 18 років, і ми навчаємо правильному догляду за порожниною рота. Показуємо спочатку на моделі. Показуємо на моделі, які правильні робити рухи. І потім навчаємо діток, як правильно вичищати зубки, як правильно за ними доглядати в домашніх умовах. І потім вони проходять наступні відвідування, ми проводимо контроль спеціальними розчинами. Чистив зубки? А ввечері? Вчора чистив. Скільки разів на день ти чистиш зуби? Два рази. А в обід? Після школи? Чи іноді? Так. Відсриває ротик? Зараз лікар буде оглядати дитину. Так, відкривай. Ну, ти молодець. Встановлювати статус. На стіну не зразу сідає, щоб так у нас всі сідали. А не з коробочки доставали. Дитина також лікується у лікаря-ортодонта. Як бачите, він прийшов у нас із пластиночкою. Так. Пластинка гарна. Таким діткам особливо потрібно звертати увагу на гігієнічний стан ротової порожнини. Відкривай ширше. Ну, все добре. Всі постійні зубки вже в тебе. Почищені добре. Пластинка тримається добре, тільки замало розкручена. Ну, це вже ортодонт зробить. Це в нас кабінет хірургічний, стоматологічний. Працює лікар, досвідчений Давидяк Юлія Львівна. Надає допомогу хірургічну діткам також від 0 до 18 років. Проводимо ми тут також амбулаторні операції. В даного пацієнта лікар проводить фізіологічну зміну зубчика. Центрального різця, тихенько, все зроблено. Тихенько, все, молодець, там вже росте новий зубчик в нас. Все, зубна фея віддає зубчик. В серветочку. Касай. І далі. Молодець. І далі за гарну поведінку має бути приз. В цьому кабінеті в нас працює лікар-ортодонт і Ірина Петрівна Котюк. Зараз вона сама розкаже, які функціональні обов'язки фактично вона тут виконує на своєму робочому місці. Проводимо профілактику і лічення діток в основному. Зубочелюстными аномалиями, деформациями, дефектами зубных рядов. То есть к нам обращаются детки, у которых рано удалили зубы, например, по каким-то причинам, вследствие осложнения кариеса, и мы замещаем эти дефекты зубных рядов протезиками. Это обязательно нужно делать, к сожалению, не все еще об этом знают. Ну, также лечим нарушение прикуса, нарушение положения зубов, формирование зубных дуг, следим за этим. Очень много внимания обращаем
функциональной стороне, то есть всегда нужно следить. У деток очень важно, чтобы был мышечный баланс. Мышцы были, все мышцы, окружающие полость рта, были в балансе. Вот. Это влияет на, также на формирование правильного прикуса, на здоровье суставов, мышцы, дальнейшее здоровье пациента. Сейчас мы будем подбирать ложку для получения оттиска. Оттиск необходим для изготовления любого ортодонтического аппарата. Сейчас будем проверять, подходит ли эта ложка к челюсти пациента. Открываем. Все расставляем. Хорошо. Потім вже підбирається матеріал від відбиткова маса і вже тоді в вигляді відбитку робота подається в зуботехнічну лабораторію для виготовлення зубу або зубного дитячого протезу, або ортодонтичного апарату. Тут в нас зберігаються моделі, коли дитина приходить на прийом, лікар обов'язково виготовляється модель, щоб можна було порівняти, яка була ситуація до лікування і як пластинка працювала і буквально виправлений прикус. Ми вже тоді порівнюємо, як було і як стало. Це наша зуботехнічна лабораторія, наш зубний технік, Ярослав Іванович трошки. Наш зубний технік вищої категорії Поляник Ярослав Іванович. В цьому кабінеті в нас виготовляються ортодонтичні апарати і дитячі зубні протезики. Зараз, Ярославе Івановичу, можна подивитися сам хід такої високоточної роботи. Це апарат засипається пластмасою, називається соль-перець. Пластмаса производства Германія, Вертекс. Відбувається полімеризація під тиском і обробка і поліровка протезіку. Дайте, Василь Михайлович, ще протезики три я покажу. Які протези, як вже готові протези? І скільки часу необхідно для виготовлення? Часу для виготовлення одного апаратика потрібно півдня. Бувають складні апарати, на які уходить на один апарат один день, тому що треба його відполірувати після полімеризації, обробити, відполірувати, підготовити для того, щоб його одіти дитині в рот.